on it, brother. От я хотів би наголосити, що я ніколи не мав жодного сумніву, що ми переможемо. Я ніколи не мав жодного сумніву в бойовому духі наших Збройних сил. Подивіться на цих хлопців. Подивіться, як вони стійко впевнені в тому, що перемога буде за нами. Досягнуто поки що попередня домовленість про те, що ця зустріч в Мінську відбудеться 9 грудня. Завдання, яке ставить Україна, це затвердження плану, графіку реалізації і імплементації мінських домовленостей. Мається на увазі, щоб з 9 числа відбувся день антитерористської тиші і протягом 30 днів вийшли на лінію зіткнення, яка зазначена в Мінському протоколі.